І більше про війну в Ємені та її наслідки продовжимо говорити з нашим гостем у студії. Це Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Дякую, що прийшли. Отже, перше питання, я думаю, воно зараз у всіх на думці. Це чи вдасться таким чином ударів послабити можливості хуситів, наражати на небезпеку моряків і загрожувати світовій торгівлі? Швидше за все вдасться, хоча оцінки різні. Переважна більшість військових експертів і тих, хто слідкує за Єменом, вважають, що цього буде достатньо, якщо не тих двох ударів, які були. Щойно, буквально 6 хвилин тому, по Ходейді, це порт, основний порт, який контролюють хусити, був завданий удар, бо не йдеться ж про операцію наземну. Ні в якому разі, в страшному сні всі бояться побачити своїх солдат. Тільки вийшли з наземних всяких операцій. Так, там строга заборона. А знищення ракетних установок, знищення радарів, знищення місць базування безпілотників, тих самих шахедів, які летять і по нас, це можливо. Як би вони їх не ховали, хоча іранці дуже наполегливо рекомендували рити під землі бункери, так як вони зроблені в Ірані. Тобто проблеми певні можуть бути, але ймовірність того, що напади на судна в Мандебській протоці і в Червоному морі припиняться, є. Є. А ви сказали про тунелі, я одразу згадав Газу, тому що весь світ бачив, які тунелі накопали там, Хамас. Але тим не менше, ми до цього ще прийдемо. Як ви вважаєте, якими будуть наслідки цих ударів? Чи не розпалить протистояння, або навпаки може його загасити? Кого з ким? Протистояння Західного світу і, умовно, Близького Сходу. Знову ж таки, Іран. Тут специфіка. Так, з Іраном будуть проблеми. І Байден щойно визнав, що він передав приватний меседж керівництву Ірану про те, що не втручайтеся. Перед цим декілька тижнів в сходознавчих колах циркулювали чутки про те, що верховний лідер Рахбар іранський дав наказ трошки Знизити градус після того, як з північного Газу було закінчено. І після того, головне, як не почались повстання в Єгипті, в Йорданії, в інших арабських країнах. Однак, це не означає, що все буде так просто. Треба розуміти, Ємен – це не Палестина. Єменці – це не палестинці, вони значно менше відіб'ються в серці інших арабів. Друге, хусити – це військово-політична сила всередині зайдитів. Зайдити – це один з відламів шиїтського ісламу навколо сунітські країни. І оцей бар'єр, він існує, суніти-шиїти, і тому не всі суніти будуть солідарними з ними. Тим більше, що частина сунітських держав сусідніх воювала саме з хуситами. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Еміратські війська досі там знаходяться, на півдні Ємену. Тому говорити про те, що об'єднає Близький Схід проти Сполучених Штатів, ні, не об'єднає. Єдина країна, яка під загрозою зараз, це Бахрейн. У Бахрейні більшість населення шиїти. І в Бахрейн входить в коаліцію, яка веде боротьбу з хуситами. І в Бахрейні вже почалися протести. І минулий раз, коли там були протести в 2011-2013 роках, сусідні держави, навіть Саудівська Аравія, наприклад, навіть вводила війська в Бахрейн для того, щоб зберегти чинний режим. Що тоді і вдалося. А хто ще може пристати на бік хуситів? Іран, ймовірно, так? І ми про це вже говорили. Хто ще? Росія? Росія, безперечно, якщо дивитися по риториці, якщо дивитися по твіттер-активності, всі російські тренери... Марія Захарова вже, так, звичайно, Захарова, випивши, пішла воювати за єменців. Але якщо подивитися медіа, вся ботаферма російська вже працює на Ємен. Ті, кого контролює Іран. Це півтора десятка військово-політичних формувань в Іраку. Це сирійці, частина. Це Хезболла.
Але Хамас зараз зайнятий іншими справами. Вони, що вони намагаються зробити, це прив'язати хуситів до палестинців. Іранці – великі майстри камуфлювати відмінності, зменшувати їх для того, щоб збільшити солідарність, подавати їх як палестинців, як жертв американського імперіалізму. Це дуже колоніалізму. Це дуже добре продається на Заході. В Лондоні вже знову. Вся лівацька інтелігенція абсолютно на цьому боці. Геноцид – це страшне слово. Причому, скажімо, там люди там нетрадиційної орієнтації, що парадокс, так виступають за там, типу, тих, хто їх забиває камінням просто. Ну, так. Ми розуміємо це. Дивіться, яка в такому випадку кінцева мета Ірану? Тобто, якщо Іран буде намагатися камуфлювати, як ви сказали, так, значить, хуситів під палестинців, яка кінцева мета цієї, ну, умовної операції чи проєкту? Створення нових точок напруги, які дадуть можливість Ірану маніпулювати ситуацію. Ну, наприклад, я не виключаю, що зараз ідуть закриті перемовини через Оман чи через Катар американців з іранцями про якісь умови деескалації в Червоному морі, за що іранці знову хочуть щось. От це найпростіше. Потім це постійна загроза для Саудівської Аравії. Хусити ненавидять, і в Саудівській Аравії нереально піддавалися атакам хуситів попередніх, хоча й сама Саудівська Аравія брала участь в агресії проти хуситів в Ємені. Ну і зараз вони відкрили простір, правда? Так, для коаліції. Але не вступили в коаліцію, так, бо у них зараз з хуситами важкі, складні, але перемовини про деескалацію. От у Ірану ще один гачочок для того, щоб зачепити саудітів і собі щось виторгувати. Це гра, ти в ній робиш нове поле і на цьому намагаєшся заробити. Дивіться, я погоджуюся з тим, що це гра, але ну я не фахівець, як я вже вам казав перед нашою розмовою з Близького Сходу, так, але у мене з'являється тоді питання логічне. А в чому така суб'єктність хуситів, що з ними, наприклад, рахується Саудівська Аравія, чи ця суб'єктність виключно іранська? Якщо говорити про військову складову, то все постачання іранське, всі ресурси іранські. Але суб'єктність в тому, що вони спроможні становити загрозу, вони спроможні битися, вони змогли вистояти проти багатосторонньої інтервенції на захист, між іншим, законного і на запрошення законного уряду, який вони повалили. Да? Але вони вистояли і вони довели, що вони гравець. Тобто з ними треба рахуватися. Суб'єктність добувається в бою, умовно кажучи. Абсолютно. Тобто і ці люди, котрі, ну скажімо так, більшість з них, наскільки я розумію, там, грубо кажучи, живуть в низькому комфорті, в умовах низького комфорту, вони, типу, більш загартовані, да, до таких речей. Я правильно розумію? Ну так, ну це, по-перше, країна, яка стикається з реальним голодом. І на рівні з найбіднішими країнами Африки. Нічого теряти. Нема що втрачати. Так. І, ну і плюс культ воїна, там, культ наркомана, будемо відвертими. Ну, ми бачили у всіх, значить, оцей кат чи щось там, через одного точку. Але суб'єктність, ми воюємо західною зброєю, але ми суб'єктні, тому що ми воюємо, ми стоїмо. Правильно? От так само вони. Ну так, абсолютно. І ще одне коротке питання. Поясніть, будь ласка, і мені, і глядачам, тому що я теж цього не розумію. Іран, вони не араби. Наскільки, чому вони так впливають? Через що? Через іслам? Так, через шиїзм. Вони шукають всі лінії поділу всередині арабських держав. Будь-які дисидентські групи, середньовічні, ті, які тягнуться з 9, 12, 14 століття, в які можна інвестувати, які навіть не зовсім ісламські. Які не там алевіти в Туреччині, не алавіти в Сирії, але і алавіти в Сирії не їх не визнавали мусульманами, поки в 72-му році ще іранці не видали їм фетву, що ви мусульмани. От вони шукають у цих дисидентські групи, маргінальні, принижені. Зайдити теж втратили свій імамат в 62-му році. От. І після цього починають в них інвестувати, збільшувати їх вплив. Хезболла, шиїти Лівану, найбільш посліджена, бідна, неосвічена група, яка не мала ніякий вплив на внутрішню політику. Зараз вони контролюють державу Ліван. Приклад. Як їм вдається? Ось так.
Ну, ми знаємо, як пам'ятаємо, яким вдалося через винищення християн, наскільки я пам'ятаю, правильно? Не зовсім, там була доволі кривава війна, громадянська війна домова 75-82 року, в якій всі проти всіх воювали, всі заключали різні союзи. І зараз тривалий час президентом по Конституції Ліванов був християнин, але маніпульований Хизбалою. Скажіть, будь ласка, повернімося до наш час, що називається. Як, на вашу думку, от удари, які зараз завдає, яких зараз завдає коаліція, відобразяться на загальній, як би це мовити, військовій ситуації на Близькому Сході? Тому що от Сергій Ослендер, наш колега з Ізраїлю, так, ізраїльський журналіст, до якого зараз ми намагаємося дозвонитися, бо він має включитися до нас, він в одному зі своїх відео, він зараз веде YouTube-канал, і він наголошував, що це не є війна. Так? Чому ми зараз у нього запитаємо, а от як відобразиться на безпековій ситуації взагалі? Якщо іранцям вдасться долучити, там, ну, почати дестабілізовувати по-серйозному Бахрейн, якщо почнуться масові атаки на американські бази в Іраку в Сирії, якщо це їм вдасться заколотити щось в Іраку, вибачте, то безперечно це буде мати вплив. Питання локалізації. Чи воно вийде за межі Ємена, чи не вийде? Чи хусіти після того, як вони зазнають поразки в своїх атаках, знищена буде можливість їх атакувати судна, чи вони не підуть просто через кордон Саудовської Аравії? Абсолютно. Абсолютно. І все. Якщо вони вже це погрожували зробити. Так. Вони казали, ми дійдемо до Мекки, ми і заберемо її собі. Ага, навіть так. Дивіться, а крім того, дуже складно воювати, ну, типу, напевно, простіше воювати з регулярною армією, але дуже складно воювати з такою великою просто кількістю людей, які готові воювати. Чи не так? Звичайно, ну, ніхто ж не збирається по землі воювати. Ну, абсолютно. Ніжками тупати американські солдати. Абсолютно, ні, але я до того, що, наприклад, частина може просто там атакувати пізніше судна з інших районів. Питання чим? Зараз постачання зброї, але є Іран. А постачання? Все ж перекрито. Ви маєте на увазі логістику? Так. Тобто зараз, наскільки, от, ми зараз дійшли до важливого пункту, що зараз союзники намагаються, коаліція намагається перебити усі ймовірні логістичні варіанти взагалі, так? Так. І вони робили це і раніше. Наскільки це вдається? Раніше вдавалося епізодично, наскільки можна зрозуміти, по кількості ракети Шахедова, які є, по РЕБ, і станції спостереження, які наводять ракети на судна в Червоному морі. Але зараз, коли така концентрація військ, звичайно, Ходейда повністю прикрита, там ні одне іранське судно не пройде. І, між іншим, раніше конфісковували не одне іранське судно зі зброєю, і таким чином у однієї славної воюючої армії з'являлися раптом боєприпаси чи з незрозумілим маркуванням. А дивіться, ми знову приходимо до питання Ірану, адже, ну, мені видається, це, ну, найцікавіше для українців в цьому всьому. А ми дуже довго говорили про те, чи може, наприклад, війна в Ізраїлі відволікти західних наших партнерів, увагу їхню, так, від України. А от таке питання, а чи може оця операція коаліції зараз відволікти ресурси і увагу Ірану? Чи у Ірана достатньо ресурсів, їм вистачає і тут закривати, що називається, дірки, і постачати зброю в Росію, як і раніше? Ну, гарне питання. Це би сталося, якби вони могли постачати в Ємен. Але, наскільки я розумію, якщо щось і передавали зараз іранцям приватно, не публічними каналами з Вашингтону, то меседж був такий. Ми впишемося, підемо далі, якщо ви пишетесь. А це означає, що іранці будуть економити, їм самим треба будуть шахеди і ракети. Тобто теоретично це можна означати якесь послаблення там на міліметр, що називається, для нас? Послаблення потенційне. Тобто те, що законтрактовано, піде, але можливо наступні поставки. Тобто ми, може, це відчуємо за якийсь час, якщо така конструкція правильна. Якщо вона триватиме в часі, тому що поки що ми бачимо два удари і, ну, поки невідомо, що... Я думаю, буде ще два чи три все на цьому. Ну, це моя не експертна думка. А чому ви так вважаєте? Та я не дуже вірю, що там можна буде добре все сховати. Занадто активно зараз за всім цим дивляться. Щось мені видається, що... Ну, це
чисто спекуляція з мого боку. Які, на вашу думку, як відобразиться оця ситуація з Єменом на ситуації з Ізраїлем? Наскільки вона вплине, наскільки вони можуть бути взаємопов'язані? Ви вже говорили про те, що Іран намагається прив'язати єменців до палестинців, mm-hmm. та у світовій агенді, так званій, да, порядку денному, да, медійному просторі, не знаю, там просторі інтернету і так далі. А взагалі, наскільки ця ситуація здатна вплинути на війну в Ізраїлі? Так, може вплинути і несподіваним чином. Ну, наприклад, морський трафік зменшився на 60%. Відповідно, Єгипет не буде отримувати гроші, вже не отримує. Для Єгипту це одна друга, здається, якщо не помиляюся, стаття валютного прибутку. Єгипет перекредитований і надзвичайно залежний від Суецького каналу туризму. Так, зараз вдарило це все по туризму і по Суецькому каналу. Ситуація майже катастрофічна. І Єгипет раптом може бути більш чутливим до побажань Тегерану або донорів в Вашингтоні і в Женеві. От це одна сторона, а друга це знову ж таки, наскільки вдасться дестабілізувати, наскільки в Європі, в Штатах удари по Ємену будуть сприйматися з російської і іранської точки зору, і наскільки це підважить уряди, які зараз є, наскільки там допоможуть чи завадить їм. Ну, може, Корбін знову почне, лейборист колишній, так, британський, почне на цьому спекулювати ще більше. Ну, або подібні персонажі, я маю на увазі. Ну, і третє, як вплине, звичайно, ця от велика війна на Близькому Сході катастрофічна. Але і тут є нюанс. Якщо вона почнеться, цілком можливо, що вона може дати і нам трошки вигоди. Хоча більше буде негативу. Вигоди в тому сенсі, що Іран якраз буде відволічений, так? І як союзник буде, Росії. Чіткіше буде цей поділ. Ага. І коли Сполучені Штати, якщо і коли, це дуже мало ймовірно, але якщо і коли вступлять в таку війну, в яку вони не зможуть не вступити, так, вони одночасно змушені будуть діяти і на іншому театрі воєнних дій, яким є наш фронт. Чи означатиме це світову війну? Війна на двох театрах. Чи означає це світову війну? Майже так. Майже. Але майже. Тому що кожен іранці доводять до, здавалося б, стану війни, а потім ну так, раптом чомусь. Так, це дуже-дуже дивна ситуація. Ну, як дивна? Вона не дивна. Богу дякувати, що хоча б так. Нам ще не вистачало світової війни. Знаєте що? Ще одне питання, і це важливо. Близький Схід, ну це просто, беручи до уваги Суецький канал, ну, це просто світовий хаб, насправді. 15% трафіку морського. Ну, і це важливо. Так. А зараз логістичні шляхи, ну, якщо не перервані от зовсім, то ну, дуже порушені. Так? Той самий Сергій Ауслендер, до якого, нагадаю, редактори зараз намагаються додзвонитися, і ми, сподіваюся, поговоримо з ним в ефірі, він знову ж таки, він говорив про те, що він наводив приклад, що, ну, мовляв, у нього якийсь знайомий займається логістикою і показував начебто йому ціну на перевезення морського контейнера. П'ять раз. Ну, він казав три, ви кажете п'ять, так? Ну, в будь-якому очевидно, разі вона кратно зросла. Чи є інтереси інших держав? Наприклад, Китаю. Ну, там найбільшого експортеру, напевно, так, всякої всячини по світу. Так, так. І дуже парадоксальна, насправді, позиція. Китай докладався до примирення Саудівської Аравії з Абсолютно, Іраном. Так. І в рамках. І показував, куди розмахував тою, значить, угодою, що велика дипломатична перемога Китаю. І в рамках тієї угоди і почався процес примирення, ну, не примирення, ну, у такого, скажімо, примирення, окей, Саудівська Аравія з хуситами. Тимчасового примирення. Це ж все один процес. От, а з іншого боку, китайці один з тих, хто будуть страждати від того, що логістика. Абсолютно. Європа найбільше, саме для неї виростуть ціни. От, але китайці другі, які будуть страждати. Ну, Європа, знаєте, в сучасному світі, погодьтеся, що в будь-якому світі гроші головніше за товари деякі, тому що переорієнтувати логістичні шляхи можливо. Ну, за винятком якихось там рідкісних товарів, які виробляють лише в Китаї. Європа знайде собі якби товар, так? А
чи знайде Китай гроші для економіки, яка, за деякими даними, ну, не дуже себе добре почуває, можливо, в неї ковід. Був точно ковід, а зараз, ну, падіння і передрікаючи більше падіння для китайської економіки. Питання, наскільки Китай як гравець, який, ну, він такий мудрий гравець, треба віддати належне, а з дуже обережними формулюваннями, що, типу, за все хороше, проти всього поганого, значить, ми за мір, ми там за переговори і так далі, і так далі. Ну, принаймні, риторика, так? Наскільки він може собі дозволити якимось чином, ну, я би сказав, там, неповажно буде формулювання «сунути носа», але якимось чином взяти участь у врегулюванні чи, ну, бодай вербальному, шляхом заяв єменського, я не знаю, навряд чи криза, так? Операції, окей. Так, я от якраз... Це... Як ви думаєте, чи впишеться він за Ємен? Ну, поки заяви засудженням імперіалізму і незаконних ударів, ну, це... але я щось не чув заяв про засудження, ударів. Імперіалізму з часів Мао, вибачте. Да, я не чув заяв про те, що... Судноплавство, то так, страждає. Абсолютно. Оце ваші дивно. Контейнеровози. Бо 15% світового морського трафіку, але майже 30% світового трафіку контейнерів. Так. І це от найбільший, там, от просто кров китайської економіки. Так, саме, так, саме китайських. Але я впевнений, що на, знову ж таки, на другому трекі дипломатії, на таких непублічних комунікаціях, це все обговорюється, з Китаєм йдуть інтенсивні діалог з цього приводу, і китайці з іранцями, і китайці з американцями. Ну, тобто, все, є це канали комунікації, всі тримають руку. Безперечно, я абсолютно впевнений. Єдине, що Допуще. Публічно вони все рівно, ворог, то як вони його концептуалізують? Їх же ж завдання стати, утворити світ на двох, да? Так, так, біполярний світ чи двополярний світ? Мені так подобається біполярний, це прямо от біполярочка, да. Біполярочка. Дивіться, і в цьому сенсі, я розумію, це не зовсім ваша сфера, але запитаю, в цьому сенсі, чи, ну, Китай точно дивиться і спостерігає за усіма подіями і в Україні, і на Близькому Сході, чи... От те, що він бачить, як ви вважаєте, чи знизило воно, як ви вже казали, градус, ну, якщо не агресії, то принаймні бажання взяти своє, а вони своїм вважають Тайвань, своє в даному випадку в лапках, чи знизило воно у Китаю таку жагу? Як гадаєте? Да. Тут, знову ж таки, і за, і проти, і знизило, і підняло. Звичайно, ці вибори були для них знаками важливими, але вони дивляться на рішучість. Вибори на Тайвані. Так, вибори на Тайвані. Але вони дивляться на рішучість. До речі, чому Китай вліз в Близький Схід, і чому він мирив Іран з Саудитами, зміг виступити? Абсолютно. Тому що не було Сполучених Штатів на Близькому Сході. А, тобто Китай, тому побачивши вільну касу, так, вибачте, вже я жартую в кінці дня, значить, він просто вліз так туди, в хорошому сенсі, Штати не можуть, зараз ми зробимо. Так. Фактично це конкуренція. Так, а тут це удар, це повернення Штатів. І, і насправді для китайців... Вони... Чи нівелює для Китаю оту дипломатичну перемогу, значить, те, що Штати зараз повернулися? А, ну, це покаже час і політичні наслідки. Як поведуть себе саудити? Вони якби стали, неформально встали на бік, Штатів зараз. Ну, так, вони... От, тобто в останні часи всі йдуть до справжнього, до справжньої дубінки. І от рішучість, яку продемонстрували зараз Штати, а я знаю, що були великі сумніви, що удари будуть нанесені, дуже великі, вони з одного боку зупиняють всі з агресією, з іншого боку, можливо, показують йому, що треба поспішати. Тобто тут обидва варіанти. Добре. Грає. Пане Сергію, вам дуже дякую за розмову. Нам теж треба поспішати, бо ефір, ви ж розумієте. Так. Це Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був у нас в студії гостем. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Приходьте ще, продовжимо, дякую. Тому що, ну, я вважаю, що ситуація ще триватиме, так, і нам потрібен буде аналіз від фахівця. Дякую вам дуже. Дякую. Ну, а...